Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Мільярди християн по всьому світу вже тисячоліттями моляться цією молитвою. І багато християн, коли моляться, вони задумуються, як можна, щоб Царство Боже прийшло, як можна, щоб воля Його була на землі і на небі. І ми сьогодні спробуємо теж поговорити про те, як Божа воля може втілюватися тут, на землі, в Україні, в Кривому Розі. І обговоримо ми це з експертами. Сьогодні у нас в студії отець Артемій Передарій, священник Православної Церкви України. Доброго дня. Отець Ігор Дмитришин, священник Української Греко-католицької церкви. Слава Ісусу. І пастор Владислав Лозицький, протестантський пастор. Доброго дня, друзі. Дякуємо, що прийшли і поговоримо сьогодні. Отець Артемій, давайте розпочнемо з вас і розпочнемо з питань релігійних, і потім перейдемо до більш таких суспільно-політичних. Останні пару місяців були достатньо тривожними для молодої православної церкви України, да, за останні півроку. 90-річний владика Філарет, який носив чи носить ще титул почесного патріарху, розпуск УПЦКП, потім збір, інтерв'ю, ну і купа всяких таких подій. Як ви можете оцінити ці півроку для Православної Церкви України? Дуже добре оцінюю. 540 парафій з Російської Церкви перейшли в Православну Церкву України. Патріарх, він як і був, так і є, так і буде. Він є батьком автокефалії Української Церкви. Те, що там є якісь журналістські моменти або ще якісь довкола, вони не є такими дуже важливими. І найголовніше, що церква є. Що церква є 15-ю, Українська церква є 15-ю в диптиху. І молимося, є, існуємо. Люди в інших містах переходять. Не люди, а парафії. В нас переходять люди, в наших парафіях з'являються люди, які були парафіянами Російської Православної Церкви. Дуже гарні, добрі люди, які тоді боялися, тому що якось не розуміли, що там канонічне, не канонічне, розповідали їм так. А зараз є вони в нас, в церкві, ходять, моляться. В Кривому Розі, да? В Кривому Розі, так. Немає переходу цілих парафій, немає, але є переходу. Окремі віряни, які... Три парафії в Дніпропетровській області перейшли тільки. І те в селах. Як рухається питання з міжнародним визнанням і наскільки це може затягнутися, і наскільки це важливим взагалі для світового православ'я і, зокрема, для вірян в Україні? Мати церква Константинопольська надала автокефалію, і визнання не потрібно тут. Автокефалія вже дана. Те, що не є зараз, не може наш митрополит молиться з іншими, так, да, тут є такий момент з іншими церквами. Він може молитися з Константинопольським патріархом, ну, потрібен час. Потрібен час, потрібно переходити іншим російським церквам в парафіям і збільшуватися Українська церква. Отець Ігор, пастор Владислав, ви збоку спостерігаючи за тим, що відбувається в ПЦУ, зокрема останні там події навколо Філарета, і взагалі, як ви відчуваєте, де зрада, де перемога? Є у вас якесь відчуття і коментарі? Ну, де люди, там завжди є людський фактор. Понимаете? Я не знаю мотивації Філарета, чому так, але ми всі, в принципі, підтримували зі сторони і радувались. Создание Православной Церкви Украины. Внутренне не могу сказать, какие там кухня это все. Я не знаю. Отець Ігорь, буквально напередодні 4 липня відбулася зустріч Папи Франциска з Путіним. 5 липня відбулася зустріч Папи Франциска з ієрархами УГКЦ. Які питання обговорювались, наскільки ці важливі слово Папи Франциска для України і для миру в Україні і для Путіна? Ну, я не знаю про що з Путіним говорили. Напевне, якщо так ця зустріч відбулася, вона, очевидно, була потрібна. Ну, зазвичай там, де діє зло, там діє і велика благодать. Ми вже переживали один момент зустрічі папи із патріархом Кирилом, де десь відчували велику загрозу, бо говорили про нашу церкву,
але без нас. І, звичайно, ми тоді мали такі побоювання, про що там йшла мова. Але, як пізніше виявилося, що навіть таке поза нашою спиною, що відбувалося, вийшло нам на велику користь, тому що про церкву нашу заговорили. Ми отримали, напевне, більше уваги з боку не лише папи, а цілого світу, як не лише церква, як держава, бо після цього знаємо, що була велика допомога гуманітарна від папи для України. Зараз, напевно, щось таке подібне відбулося. Зустрілися з Путіним. Я оцінюю це як позитивне. Люди кожен на це по-різному дивляться, тому що церква, вона дбає про спасіння всіх і кожного. І незалежно, чи це є найбільший святий при житті, чи це є найбільший грішник при житті, церква зобов'язана простягати йому руку, руку того Божого миру, щоб людина змогла почувати себе зовсім невідкинутою. Але після цього ми бачимо також і той жест від папи по відношенню до нашої церкви, де члени постійного синоду і митрополити мали з ним зустріч. Зустріч тривала не одну годину, а тривала довший час. І, звичайно, для нас це є велике сподівання і великі надії на те, що ми очікуємо, що ми чекаємо від апостольського престолу, в найближчому майбутньому вже буде нам розв'язано або дано. Основні три питання, які на цьому, на цій зустрічі вирішувалися, це на надання патріархату нашій церкві, статусу патріархату. Бо, мов би, по східній традиції патріарх – це є вже фактично стан, в якому перебуває церква, ну, це якби стан її життя. Коли вже всі структури працюють, церква є місійною, тоді вона може бути патріаршою. Ну, це, до речі, стосується і ПЦУ, яка має також цей час свій пройти. Звичайно, патріарх... Якщо буде два патріархата, один наданий від Константинополя, другий від папи, це... Ну, титул патріарха, він, ну, фактично лише підтверджує те, до чого доросла церква. Ми вже доросли до того, щоб бути як патріаршого устрою церкви, яка вже має всі свої сфери діяльності добре розвинуті. Маємо монастирі, маємо освіту, маємо місійні терени, на яких ми працюємо успішно. Тому ця церква є патріаршою. Тобто є завершений устрій Східної церкви, є патріархат. І це нормально. Напевне, десь в розумінні, скажімо, римокатоликів, які не розуміють, як так може бути, тому що в них як такого патріархату. В них трошки інша структура, інший розвиток є. Там є кардинали, які опікуються, очевидно, певними країнами. У нас дещо по-іншому, ну, але це нормально. Тобто для нас є важливо їм донести, що це не є щось від якийсь крок до відділення, а це є природній розвиток церкви, яка має східну традицію. Далі питання, ця зустріч також, де розглядалося питання, в черговий раз від імені всіх наших вір'ян і народу України блаженніший Святослав запросив папу в Україну, щоб він приїхав розділити те, що ми переживаємо зараз, цю війну, ці сльози. Погодився папа, приїде? Ну, про таке так відразу, очевидно, не говорять, але судячи з того, як, з яким оптимізмом приїхали наші володики, я так розумію, що це питання, воно вже буде, напевне, найближчим часом розв'язане. Ну і як ознака того, що папа дає такий жест до патріархата в Італії, ну це навіть трошки для нас почесно, відкрили екзархат Української греко-католицької церкви. Тобто ми будемо мати свого екзарха. І це є якби показник з одного боку того, що апостольський престіл вже визнає нашу патріаршість і готовий відповідно на це все реагувати.
Ну, відповідно, є певні ще для нас бажання з боку апостольського престолу по відношенню до певних особливих таких людей, Андрія Шептицького, зокрема, щоб він був проголошений як святий. Пастор Владислав, отець Артемій, ви не тільки священики, ви ще й історики, да? Як ви можете оцінити жест папи по відношенню до Путіна, що він подарував йому таку спеціальну медаль, да? Яка була з цитатою «Ніщо не втрачається з миром, все можна втратити на війні». Це була фраза папи Пія XII в 1939 році. І фейкові російські ЗМІ вже сказали, що папа нагородив Путіна за досягнення миру. Як ви можете оцінити цей жест? Чи це прояв такої дипломатичності? Чому папа не сказав, Путін закінчує війну, а просто так? Як ви можете оцінити ось цю дипломатичність між релігійними і світськими лідерами? Папа Римський вже ніколи напряму не казав, що це агресор. Да? Не було ж такого, щоб напряму. Він завжди так мирно. І я так розумію, що ця медаль, вона є теж такою, як, ну, як закритою, да, меседжем таким папі. А трошки я хочу спитати за помісність. В Римо-католицькій церкві ж немає помісності як такової. Да? І патріарх – це є людина, яка керує територією. А як буде тоді об'єднуватися це, що помісності немає і буде патріарх? Ну, розумієте… Чи це буде як назва тільки? Да? Як... Ні. Ні. Справа в тому, що ну, це, напевно, була б окрема передача, бо то на це треба багато відповідати. Це цікаво знати, наприклад. Ну, бачите, структура, скажімо, католицької церкви в цілому, вона в деякій мірі трошки… має відмінності і розуміння, як це бачать православні. Православні бачать, як патріарх, якась канонічна територія. Помісність, так. Да. Там вони мають право. Католицька церква в своїм дусі є церквою місійною. Так, для Східної церкви, для нас також є важливо мати канонічні території, які фактично нам буде уділяти, надавати папа. Де ми маємо той осідок головний, тобто молодобатьківщину. Це має по всьому світу, да, осередки, якими так, опікуються. Так, ми маємо скрізь по цілій країні, навіть в Росії. В нас є дуже багато спільнот, навіть зареєстрованих, які діють і успішно працюють. Так що тут, ну, так якби суперечностей не буде. Не буде. Ми будемо мати дещо певні привілеї порівняно з цим станом, який зараз є. Наприклад, для того, щоб затвердити єпископа в служінні, якого обирають, нам потрібно фактично благословення апостольського престолу. На дня патріархату патріарх Святослав сам може відповідно це робити. Він може визначати окремі місійні терени, де він може спрямовувати своїх священників, відкривати екзархати, відкривати єпархії. Це вже буде, ну, такі додаткові певні можливості. А в принципі так, в житті так, такому, як кажуть, на загал всієї церкви майже нічого не зміниться. Ну, принаймні те, що радує, те, що і Епіфаній, і Святослав, вони декларували свою відкритість один до одного, свою миролюбивість, зустрічалися неоднократно і декларували свою готовність до співпраці. Будемо дивитися. Від православних католицьких справ давайте до протестантських справ. Був в Україні такий певний феномен, мені здається, який ще мають і історики, і світські, і релігійні оцінити. Да? Це присутність Олександра Турчинова, починаючи з 2004 года, протестантського, баптистського, євангельського християнина, пастора-проповідника, який обіймав посаду і голови СБУ, і спікера Верховної Ради, і певний час, там, в 2014 році, виконуючи фактично обов'язки президента, і останній час секретар РНБО. Да? І ось буквально вчора він написав в своїй сторінці в Фейсбуці: «2014 рік в найскладніших умовах повної руйнації владної вертикалі і зовнішньої агресії ми змогли захистити та зберегти нашу країну. Для Путіна наші дії були злочином. Саме тому проти мене в путінській Росії відкриті кримінальні справи», пише Олександр Турчинов. «Зі здивуванням дізнався, що до цієї кампанії долучився і пан Зеленський, який запропонував мене ще ілюструвати.
Пастор Владислав, як ви можете оцінити епоху, можна так сказати, секретаря РНБО, одночасно іванівського християнина? Що буде записано в підручниках історії України? Що буде записано в підручниках історії церкви пострадянського періоду Проторчинова? Ну, я думаю, що со временем все розставить на свої місця. Наблюдаю, если по поводу, допустим, новой власти, которая пришла, Зеленского, то есть один такой недостаток, на мой взгляд, очень серьезный этой власти, то, что они не смогли оценить то хорошее, что было сделано предыдущей властью. Я согласен, что очень много было недоработок, очень много недоделок, очень много, ну, то есть, ну, нельзя все чернить. То есть должна быть определенная преемственность. То есть надо сказать, вот это молодцы, вот это было хорошо, а вот здесь вот вы не смогли, там с коррупцией не побороли. Но если брать, допустим, функции секретаря РНБО, да, то мы говорим, что, на мой взгляд, это успешное было пребывание Турчинова на этой должности. То есть у нас и Ольха появилась, и Нептун скоро будет запускаться. И мы видим и ракетное вооружение, и армия. У меня друзья, которые были в АТО, показывали, какая обувь там. Ну, допустим, сравнить 2014 год и сравнить 2019 год. Налицо прогресс в обеспечении армии, вооружении и так дальше. То есть в качестве внешней политики, в качестве противодействия этой российской агрессии, войне, которая идет, на мой взгляд, это было успешно. Во всяком случае, то, что в Кривом Роге сегодня нет здесь у нас войны, это благодаря тому, тем всем усилиям совместным, в том числе и Александра Турчинова. Сам феномен присутності івангельського християнина, да, кровавий пастор, да, дали титул йому, і він, не соромлячись, продовжував проповідувати. Є багато відеозаписів, як він просто на недільному богослужінні проголошує промову з кафедри, і поєднання ну, не просто такої високої посади, а такої достатньо войовничої посади, ну, безпека і оборона. Молитовні сніданки, які вони проводили, теж. Один з приймає його участь, да, да. Як іванські християни, які були просто сектою, які були, могли попасти в кабінети СБУ тільки в якості підозрюваного і щоб відправити на етап, зайняв. Про що це може говорити і як можна оцінити це з історичної, релігійної, політичної точки зору? Ну, я думаю, що така тенденція, вона взагалі зараз в мірі, допустим, роста протестантского движения. Я буквально недавно читал, в Бразилии пришел президентом, избрали в 2019 году, вступит в должность, значит, член протестантской, президент Бразилии протестантский. Ну, его называют бразильский Трамп, то есть он исповедует традиционные христианские ценности, ну, альтернатива либерализму. Вот. И я смотрю, во многих странах сейчас это рост движения протестантского, и, собственно, это связано с тем, что как раз, возможно, мы сегодня поговорим, вот эти две ну, идеологические линии сейчас идут. То есть это такой либерализм, да, и ну, определенное такое движение в пользу христианских ценностей. Традиционные называют христианские ценности. Я думаю, что этот феномен, он, ну, это уже не феномен, это уже данность, которую мы имеем. То есть это нормально. И Украина, она стала частью, да, этого простора, и это певный такой плюрализм, да, который теж в религийном средовище теж присутствует. Ну, вы знаете, я сейчас вот хочу сказать, допустим, я работаю в школе, и буквально еще лет 10 назад протестантов очень часто можно было услышать секты. В принципе, даже в учебниках, истории Украины, изданных уже в 2000-х годах, было написано «баптистская секта» там, и так дальше, то есть протестантские секты. Сейчас такого уже нет. То есть даже вот от детей, ну, я практически такого не слышу. Особенно молодежь, может быть, старшее поколение. Ну, это говорит о том, что стирается эта граница, эти советские какие-то взгляды.
Вже пастор Владислав сказав, да, трошки про перші 50 днів президентства. Як ви їх пережили? Що порадувало, що лякає? Чи відчуваєте ви певний реванш якихось імперських, проросійських сил? Чи відчуваєте ви певну загрозу в кадрових призначеннях з тим, що відбулось в Парі, повернення когось? Яку б з подій ви відмітили важливою для суспільно-релігійного життя? Можливо, кожен з вас хотів би сказати про те, що за ці 50 умовних днів, да, вас хвилює, торкається приємно або неприємно? Отець Ігор. Ну, я так не дуже мав часу слідкувати за новим президентом. Може, ми не будемо торкатися особистості, да, пана Зеленського в цей період умовний, да, коли змінилася певна вертикаль влади. Як ви відчуваєте, що в державі змінюється чи не змінюється? В державі зміни проходять. Не можемо ще говорити в гіршу чи в кращу сторону. Тому що це те, що ми називаємо реваншем, напевне, не так є заслуга чи упущення теперішньої вже влади, як нагода, скажімо так, наших недругів в якійсь мірі повернути собі втрачені позиції. І тому вони там використовують різні свої ресурси, грошей, впливу на суддів і на інших. І вони, ну, таке складається враження, що вони, немов би, відкотили дуже багато того, що було здобуто нашою державою, назад. Ну, я думаю, що якщо буде нормально проводитися політика державницька, то рано чи пізно це все стане на свої місця. А якщо не буде проводитися політика, яка скерована на розбудову національної держави, держави, яка би відстоювала, власне, інтереси українців, які живуть в цій державі, громадян України, вірніше, то, очевидно, дуже швидко народ на це може зреагувати. Угу. Отець Артемій, як ви відчуваєте, декомунізація, десовітізація, українізація, знакове повернення сватів, чи є це повернення епохи сватів, чи це такі точечні елементи, там, чи повернення назв в Харкові, чи в Києві, да, Жуково, там, зміна вулиць, чи це якісь певні такі знакові події, як ви оцінюєте? Ну, за сватів я не знаю, не сказав би, а повернення вулиць, да, зміни Московської, повернення Ватутіна, відбудова Жукова і все інше, да, тут такі моменти є. Там загноблення В'ятровича, да, людина, всі про нього тепер негатово позитивно казали і заборонялись, да, не те, що заборонялися, а майже ніхто не казав негатив, а зараз про нього негатив, що він там повертає, що чуть ли не нацист і все інше. Хоча людина, яка зробила дуже багато і вклала своє, ну, своє життя, своє як історика в те, щоб повернути справжні, або вернути, або убрати те, що не потрібно, ті на назви вулиць, ті пам'ятники, які тільки захаращують, да, наші вулиці. Ну, я думаю, що не американці праві були, що потрібно 100 днів. А ще у нас і ще й парламентсько-президентська. От зараз парламентські вибори, а там зараз подивимося, що він, і ще тільки половина, ще до 100 днів, ще 50 днів, да, чи скільки там залишилось. Почекаємо. І почекаємо, да, який парламент виберуть, який парламент, хто прийде туди. Хто прийде по мажоритарній, невідомо зовсім. Да, тому що, якщо ми бачимо різні якісь показники, то тільки по парламенту. А хто прийде через мажоритарку, невідомо, що там буде. Ви знаєте, я хочу сказати так, от, що революція продовжується. І якщо ми говоримо, допустимо, от, революція, помаранчева революція, нам казалось, все, завершено. Ющенко так, скільки надіжд, откат. Потім революція гідності. Неизбежен откат. Любая революция – это три шага вперед, два назад. Три вперед, два назад. То есть мы двигаемся по шагу, но это неизбежно. С исторической позиции это неизбежно. Допустим, если взять французское, это классика, французская революция, то она там классически 10 лет, да? Но многие говорят, историки говорят, а что было через 50 лет после французской революции? Да. То есть в 1815 году роялисты
вернули в страну. Это после всего того, что было. То есть это были этапы. То есть сама французская революция длилась на этапы. Вот. А в целом она длилась лет 50-70. Аж до середины 19 века мы можем говорить о каких-то событиях. Вот. Поэтому мы проходим этот сложный период. Классика говорит 40 лет для того, чтобы сменилось что-то в мышлении. Было 70 років, да, а тепер 40. Да, с нас витравлювали, это 70 советского периода, да, только, а если говорить еще Российский период Российской империи. И мы хотим, чтобы буквально вот занять. Поэтому это нормально. Тут, ну, чтобы не было пессимизма, чтобы не было. Иногда вот действительно приходит такое, вот смотришь там повернення, там памятника и так дальше. Ну, с другой стороны, ты понимаешь, это нормально. То есть идет реванш, ну откат, будет дальше вперед, будем дальше двигаться вперед. Это говорит о том, что нам нельзя останавливаться, нужно... Трошки серце болить, да. Трошки болить, ну нужно работать, двигаться. Поэтому с исторической позиции нам хотелось бы быстрее. Ну, маємо те, що маємо. Да. Патріарху ГКЦ сказав, що з агресором не можна домовитись, його можна лише зупинити. Як війна на Сході, чи є у нас загроза здачі позицій, там одностороннє розведення військ у Станиці Луганській, якісь домовленості, щось Медведчук їздить туди, домовляється, президент хотів швидко полонених звільнити, швидко не пройшло. Що може бути там на Сході? І яким чином не тільки в військовому плані, а в ментальному плані повернути ті території? Як ви вбачаєте? Напевне, те, що сказав патріарх Святослав, ну, напевне, є правдиво, бо знаємо, що мир любою ціною, це, як він перед цим ще сказав, є капітуляція. Ми пригадуємо світ, тут у нас історики сидять, зрештою, за ціною не постоїмо за великою побіду, і це не постоїмо за ціною обернулося для тодішнього Радянського Союзу величезними втратами в війні. Можемо навіть десь констатувати, що загони, ті, які стояли позаду, польові суди, концентраційні табори вбили більше радянських громадян, чим вбили вороги, тобто на той час німці. І тому зараз, якщо ми будемо дивитися на цю позицію «мир любою ціною», зрозуміло, що воно потім обернеться для нас великою бідою. Щодо того, що відбувається, ну, я теж вважаю, що це немов би такі жести. Жести з боку України, що ми готові, ну, на якийсь такий діалог більш серйозніший. Тому що на папері пишуть, що є мир, що є введення, що треба припинити стріляти. Насправді того немає. Думаю, що я розмовляв із капеланами, які якраз на цих позиціях ведуть своє служіння. Такої загрози, що на то хтось прийде і може собі захопити цю територію, звідки війська відведені, немає. Все так продумано, що якщо буде якесь порушення, дуже швидко буде все зреаговано і повернуто навіть назад ще з більшими, як кажуть, захопленнями територій. Так що тут все нормально, з одного боку. З іншого боку, ми, які на це все дивимося, природньо маємо переживання, що щось таке дивне вирішується, дивне хочуть зробити. І ми шукаємо відповідно якогось там Мойсея, шукаємо Месію, Спасителя, щоб якось повернув нам, щось примирив. Мені здається, що це теж є пострадянський такий синдром психологічний, ментальний, який десь закладався багато років у людей, які вміли самі собі давати раду. Тобто ніхто не залежав так сильно від влади, яка б вона не приходила в ті часи, коли ще комуністів не було. Зараз всі хочуть, щоб хтось прийшов, за них щось зробив, щось їм сказав, щось порадив. Вже такого не буде. Цар Саул. І тому для нас важливо, щоб і церква в цьому брала активну участь, щоб говорити людям, що вони повинні бути відповідальні за своє життя, за своє майбутнє, ці вибори, які
це як елемент тої відповідальності нашої спільної. Ми не можемо голосувати за будь-кого, який, наприклад, на нашу думку, не належить до тої системи, яку дуже багато критикували, справді заслужено багато. Тому що ми повинні вибирати комплекс тих цінностей, які може нести та людина, яка на себе візьме відповідальність, відповідно, на такому рівні представляти державу. Але якщо ми не будемо відповідальні на тому рівні першому етапі, в своєму виборі, в своїх діях по контролю влади, ну, я думаю, що ця війна ще буде довго тривати. Друзі, є ще якісь коментарі про війну і про повернення окупованих територій? Кожного дня хтось гине. Кожного дня хлопці Мєчникова відправляють. Страшно, да? Ми молимось кожної служби, молимось за воїнів, молимось за тих, хто там захоплений на тих територіях. І да, цього, як багато хто вважає, да, як царя Саула, да, якось, як пророк сказав, не потрібно, вам буде плакати потім від цього царя. Ну, я думаю, він не потрібен, ну, все буде, все наладиться. Все наладиться, все ми переживемо це, і хоча хотілося б, щоб це було швидко. Щоб це було швидко, щоб це завтра вже було, щоб завтра вже сказали, так, ці території Росія відбудовує, вона туди забирає свої війська, матеріально всіх це, і всі вертаються туди. Да, як зараз показують, що в Харкові люди, які 3 роки цим будиночкам, яких і туди модульні, зараз вони вже не 5 років там живуть, і 2 роки вони вже не мають там права жити. І, а якщо це буде ще більше років, то потрібно їм ще десь. А звідти теж люди їдуть, звідти там, я думаю, теж важко їм жити. І будемо молитись, будемо просити Господа, щоб Господь управився. Ну, к сожалению, ключи от мира не у нас, не мы эту войну начинали, как пан Зеленский говорит. Поэтому, когда она прекратится, мы не знаем, думаю, что не скоро, к сожалению. Почему? Потому что у нас всегда будет этот сосед. Россия никогда не признает, ну, по большому счету, независимой в полном смысле этого слова Украины. Поэтому это, я думаю, что это надолго, к сожалению. Мир любой ценой, ну, наверное, неприемлем. Любая цена для мира – это вопрос в цене. Дякуємо, друзі, що поділилися вашим поглядом, сподіваюся, біблійним, сподіваюся, поглядом Бога на проблеми міста і на питання, які є в Україні. Друзі, дякуємо, що дивилися нас, продовжуйте любити Бога і Україну, і будьте відповідальними за те, що відбувається навколо вас, і за те, що ми обираємо кожного дня. Побачимось!